не шукаєте щастя долі на чужим далеким полі, вед за шумним лісом бором, за широким синім мором, не шукаєте щастя долі, ти усе знайдеш где-то близько, там, де мати над колиски, тобі пісні напівала, як малого толкала, тільки умій шукати близько. Не шукай себе дружаков, ні з чужинцем, ні з піяком, ні у місці, ні у палаці, ні при легкій панській праці, не шукай.